Буквально только что на сайте президента появилось обращение Петра Порошенко. Главная тема – псевдовыборы на Донбассе и внеочередные парламентские выборы в Украине. Формировать коалицию, считает президент, должна та политсила, у которой в парламент прошло наибольшее количество депутатов. А это блок Петра Порошенко. У них 132 мандата. Псевдовыборы же на Донбассе президент назвал фарсом. Ми продемонстрували мешканцям Донецької і Луганської областей і всьому зовнішньому світові щире прагнення Києва до політичного врегулювання. Таку можливість бойовики відкинули. Проведення псевдовиборів торпедувало закон і різко загострило ситуацію на Донбасі. Ті широкі повноваження, які передбачав закон, ми готові надавати лише легітимно обраним органам місцевого самоврядування, а не бандитам, які саме себе вінчають на царство.